Під ворітьми військової частини 3053 ціла армія дружин, матерів, сестер, дітей та друзів. З кульками, квітами, прапорами кожен з нетерпінням чекає на повернення свого героя. Побачити, обійняти і не відпускати. Племінника. Сина чекаємо. Цілий місяць не бачили. Чекаємо чоловіка. Нічого, трималися, молилися, чули голос і слава Богу. Чекаєш, тата? Да, дуже сильно. І ось він, довгоочікуваний момент. На подвір'я частини заїжджають крази з героями. Втомлені, зморені, зате у повному складі 60 бійців вступають на рідну, мирну землю, де вони не були місяцями. Усі готові вже кинутися на зустріч рідним, утім без сюрпризу не обійшлося. Один із бійців на Нацгвардії ще у відрядженні вирішив, що дозрів до подружнього життя. І вже тут перед усіма освідчився своїй коханій. Давно вже планував, але так як прибував постійно командировка, постійно виїжджаю на завдання, виконую зону АТО. А отак от вирішив, поки всі живі, здорові, хотілося. Сюрприз був доволі приємний. А далі безконечні обійми, поцілунки, щасливі сльози та шалені емоції. Це неможливо словами передати. Не бачите жінку, дружину, дітей, близьких, родичів, два з лише місяці – це дуже важко. Прожити в землі – дуже тяжко. Були на 25-му блокпосту, це було, ну як сказати, тяжело морально. І всі щасливі додому приїхали, живі, здорові, все добре. Скучив дуже за усіма. Друзі, всі зустрічають. Відчуття самі найпрекрасніші, звичайно. Найважче було те, дійсно, чи повернуться живими, чи ні. Вони справжні герої. Позаду воєнні будні, постріли та вибухи. Утім, не виконання завдань було найважчим впродовж цього часу, а розлука з близькими, каже командир військової частини Національної гвардії Олексій Мельник. Наш підрозділ виконував завдання зони АТО в Луганській області, на першій лінії оборони. Всі завдання, які були поставлені, вони були нашим підрозділом виконані. Здобутки – це повернення всіх хлопців живими додому і здоровими. На схід Олексій Мельник їздив уже 4 рази. Такі відрядження для його родини – неабияке випробування. Дуже тяжко чекала, тому що новини показують, і це все дійсно пережити вночі, в день. Чекаєш почути хоч щось, того, що по телефону все добре, все нормально. І на свято 8 березня в цьому році це буде для мене найкраще свято, коли чоловік буде лежати на дивані. Попереду довгоочікуваний відпочинок як для гвардійців, так і для їхніх сімей. У разі потреби бійці готові знову їхати на передову. Утім, усі як один сподіваються на якнайшвидше настання миру.